Моє шанування в ефірі, акценти занурені. 29 жовтня в Україні відбудеться черговий етап вибору голів та депутатів до об'єднаних територіальних громад. Центральна виборча комісія призначила такі вибори у 202 об'єднаних територіальних громадах по всій Україні. Найбільша кількість по 19 припадають на Волинську і Дніпропетровську області. На їх проведення ЦВК виділило понад 55 мільйонів гривень. За попередніми підрахунками, у цих виборах можуть взяти 1 мільйон 330 тисяч українців. Тобто це близько 4% загалом усіх виборців. Тема нашої сьогоднішньої програми, звичайно, що вибори до ОТГ на Полтавщині, вони будуть проходити в 12 об'єднаних територіальних громадах. Їхня специфіка в цифровому варіанті ви зараз побачите на своїх екранах в нашій інфографіці. 29 жовтня на Полтавщині відбудуться вибори голів та депутатів до 12 об'єднаних територіальних громад. Голів та депутатів обиратимуть в Лохвицькій та Гребінківській міській, Новосанжарській та Новогалещинській селищних та 8 сільських об'єднаних територіальних громад – Ланнівський, Бутенківський, Михайлівський, Драбинівський, Малоперещепінський, Нехворощинський, Руденківський та Сенчівський громад. Справжній виборчий марафон очікує на Новосанжарський район. Тут відбудуться вибори одразу до 5 ОТГ. Найбільше кандидатів на посаду очільника в Бутенківській об'єднаній територіальній громаді – 8, а от у Драбинівській на посаду голови ОТГ претендує лише один кандидат. Загалом участь у виборах може взяти близько 50 тисяч виборців. Як пройдуть, а головне, що дадуть вибори для об'єднаних територіальних громад в нашій області, сьогодні зі мною в студії працює Юрій Северин, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців Полтавської області Володимир Микійчук, виконавчий директор Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування та Дар'я Черкашна, координаторка громадського спостереження за виборами у Полтавській області і представник громадянської мережі «Опора». Вітаю вас, панове. Ну, добре, давайте, пане Юрію, до вас. Ми теж хочемо почути певну статистику, як готові, як не готові. 12 громад для Полтави – це багато чи ні? Ну, якщо говорити в процесі децентралізації, то на одну дату, коли дата голосування, то 12 – це в нас найбільше. Із того, що ми проводили одночасно, одним днем. Тобто до цього в нас було менше, наступні в нас теж будуть менше. От 12 у нас – це пікова точка з тих, які відбуваються. По території, які охоплює, це не найбільша територія, тому що попередні в нас були більше, наступні в нас буде більша чисельність і так далі. Але по кількості самих об'єднаних громад 12 – це найбільше. Увага до вашої роботи є прикута більше, ніж, наприклад, би це були вибори президента? Я не скажу. Коли всеукраїнські вибори проходять, то про них більше людей знає, да, і, звісно, і фокус уваги збільшується. Вибори в об'єднаних територіальних громадах – це маленькі локальні вибори, про які знають фактично тільки мешканці цієї громади, і то в кращому випадку. Тому що інколи ми говоримо, що у вас там відбувається виборчий процес, от ви можете взяти участь там, і якісь свої питання порушити перед кандидатами, то люди навіть інколи відповідають, що які в нас вибори, ми там не знаємо цього і так далі. Кандидати, от і да, от агітаційна продукція не застосовують в широкому масиві. Тобто все відбувається в межах території, в межах громади. Тому великого загалу такого немає. Пане Володимире, пан Юрій каже, що ну, скромно пройдуть вибори, уваги ніякої. Але грошики, ті, що в сільській раді, вони ж ближчі, ніж ті, що в Києві знаходяться. Що скажете про ці вибори? Дійсно, це дуже важливі вибори для громади. З передачею повноважень передаються фінанси. І ті громади, які вчасно створили спроможні громади, які йдуть на вибори підготовленими і удачно їх проведуть, ці громади будуть сьогодні фінансуватися з державного бюджету напряму, і вони матимуть переваги над тими громадами, які сьогодні ще не визначилися, які ще не приймають участь у виборах. З чим пов'язано те, що люди на місцях навіть не будуть знати, що 29 жовтня не проходять вибори? Да? От пан Юр каже, що деякі поза, не те, що поза виборчим процесом, поза інформацією. Хіба це нормально? Звичайно, це нормально. Ну, справа в тому, що дійсно інформації про саму децентралізацію, про самі вибори, про об'єднання, вона трошки
недостатньою. Тому деякі, можливо, об'єднані громади або території, які більш пасивно приймають участь, тому що просто, мабуть, недопрацьовує служби, які би повинні цим займатися. А насправді то у нас є і гарячі точки, люди, які зацікавлені, які дуже активно і до виборів, і зараз напередодні саме цих виборів 29 жовтня дуже активно працюють і готуються поворотися. Ми бачили по тому, що він показує графіку, що да, і по 8, по кілька є. Вже на Львівщині, на Житомирщині виявлені певні порушення напередодні виборів. Що робиться у нас? Зараз дізнаємося з наступного сюжету. Поліцейські, на території яких будуть проходити вибори, переведені на посилений варіант несення служби. Зокрема, дільничні виборчі комісії та територіальні виборчі комісії будуть охороняти понад 200 поліцейських. Також близько 250 поліцейських будуть здійснювати патрулювання та забезпечити публічний порядок на території обслуговування. На даний момент три територіальних виборчих комісії вже взяті під цілодобову охорону, оскільки вони отримали бюлетені. Решта територіальних виборчих комісій будуть взяті під цілодобову охорону по мірі отримання бюлетенів. На теперішній час до поліції вже надійшло 9 інформацій про порушення виборчого законодавства. В основному ця інформація стосується розповсюдження агітаційної продукції, де немає відповідних даних про тираж і типографію, яка вчиняла ці роздруківки. Всі ці порушення зареєстровані по територіальних підрозділах поліції, і наразі поліція вживає заходів щодо з'ясування всіх обставин події і з'ясування встановлення осіб, які причетні до цих адміністративних правопорушень. Поліція працюватиме до моменту повної здачі бюлетенів і оголошення результатів виборів у посиленому режимі. Дар'я, чи вам щось відомо про порушення в нашому регіоні? Бо зі слів пана Юрія, в нього завжди якось так все приглажено, все більш-менш нормально. На практиці виявляється, що не завжди так все добре. Більш того, я вам скажу, що більшість цих порушень, які зареєстровані, то, як правило, наші спостерігачі їх фіксують, тому що справді агітація без вихідних даних, вона, на жаль, трапляється кожні вибори. І більш того, я наголошую на тому, що це не тільки показує кандидата, що він не дуже відповідально відноситься до того, що він балотується, тому що є законодавство, яке він повинен виконувати в межах своєї виборчої кампанії. І ми бачимо, що так само є агітація без вихідних даних. Дуже багато кандидатів, а також політичних партій не здають фінансові звіти проміжні. І ми нещодавно дізнавалися інформацію по територіальним виборчим комісіям. Люди, на жаль, це просто ігнорують. Немає відповідальності, тому що ми пишемо постійні заяви, так, але що ми бачимо потім, що там протягом 30 днів ми отримаємо про те, що не може бути відкрита справа, тому що начебто недостатня кількість доказів про те, що справді це якісь певне порушення. Вибори вже закінчуються і, звісно, річ інтерес до цього вже значно менше. Дуже багато комісій територіальних у нас порушили строки, коли вони повинні були отримати бюлетні. І проблема, як ми вже спілкувалися з головами, була лише в тому, що, по-перше, або це проблема з приміщенням, тому що воно або не отоплюється, і вони вже говорять, що як там можуть знаходитися люди, які будуть там протягом 4 днів до дня голосування охороняти ці бюлетні. Або як, наприклад, в Драбинівській буде громаді 13 дільниць, їм, звісно, річ, потрібно 26 поліціянтів, які будуть охороняти ці бюлетні. Але в силу того, що їм видали лише тільки 22, вони вирішили, що вони бюлетні отримують в п'ятницю, потім їх роздадуть дільничним виборчим комісіям. І, до речі, ця тенденція, вона прослідковується не тільки в Полтавській області, а також і в інших областях. Дійсно, те, що прозвучало в сюжеті, тільки три виборчих комісії отримали бюлетні на сьогоднішній день. От перед ефіром ми спілкувалися з правоохоронними органами. Вони підтверджують інформацію, що три отримали, і решта будуть усі отримувати і сьогодні, і завтра. Не такий вже страшний чорт, як його малюють, да? Не така проблема, як ви говорите. Справа в тому, що ми, коли дивимося на цю ситуацію, у нас є чітке законодавство, згідно якого ми вже можемо дивитися, чи дотримуються комісії. Так, у нас дуже велика проблема в тому, що на рівні саме сіл, коли відбуваються вибори, то
то там, наприклад, десь технічне забезпечення. У нас, наприклад, є комісії, які працюють, в них взагалі немає ні комп'ютера, нічого, вони все друкують, тобто, вибачте, вони все пишуть від руки, так. Тобто, це кожному видати дуже багато документів. І це вже потрібно дивитися, тому що кожного разу, коли справа стосується саме виборів в ОТГ, то ми маємо те, що, наприклад, одні комісії ніде засідати, тому що там приміщення не отоплюється, у нас є комісія, яка засідає в приміщенні сільської ради. І в такому випадку ми не зафіксували, проте ми можемо допускати, що в таких випадках може бути певний тиск з боку сільського ради, сільського голови діючого, який балотується в даний момент. Тому, звісно, річ, що комісія повинна знаходитися в якомусь іншому приміщенні. Але в силу того, що в неї немає цього приміщення, то вже люди виходять з того, якщо як ви можуть. Зафіксували порушення, чи скільки на цей момент зафіксовано вами порушень, і як у вас іде співпраця з поліцією? На сьогоднішній момент в нас зафіксовано 14 порушень, те, що ми вже і написали і до поліції. З поліції справа в тому, що комунікація добра, тому що завжди ми пишемо, вони приїжджають, вони все фіксують. Тут взагалі немає ніяких тобто вопросів. До моменту фіксування все нормально, а далі? Так, а тут питання вже потім далі, що, на жаль, справи дуже багато закриваються. Проте ми минулого року проводили публічні дискусії, де запрошували представників поліції, представників прокуратури, і вони пояснювали, чому така справа. В тому, що дуже багато людей, на превеликий жаль, не дають свідчення, тому що, наприклад, якщо агітація вона є, то потрібно взяти коментарі там у кандидата, або у людей, які її розміщують, проте в них брак, саме люди просто не надають пояснення, і вони не знають, що з цим ділом робити, воно закривається за браком певних пояснень або певних доказів. Відсутності інформації, як такої, правильно розумію? Так, і нам розповіли, що це справді дуже велика проблема, навіть коли в день виборів відбувається те, що там видача декілька бюлетнів або ще щось. Коли доходить діло, що потрібно ж свідки, то свідків, на превеликий жаль, немає, тому що, знаєте, як у нас моя хата з краю, нічого ж не знаю. Да. Ну що, ми знаємо все, а знаємо ми те, що 29 жовтня будуться вибори до ОТГ. 12 припадає на Полтавську область, але 5 із них, ось де буде гаряче, у Новосанжарському районі, там побували мої колеги, тож їм слово. Дев'ятого вересня у Новосанжарському районі утворили сільські та дільничні комісії. Вони матеріально та технічно забезпечені всім необхідним. Однак без ложки дьогтю не обійшлося. ЦВК не передбачила фінансування районної виборчої комісії. І люди за свою роботу нічого не отримають. Ще одна проблема – передача частини функцій районної комісії на місця. А тепер получилися зміни, це зовсім інше. А ще важко для людей, які в сільських виборчих комісіях, це в них виходить маленькі районні виборчі. Вони всю функцію, ту, що ми виконували, тепер вони виконують. Вони її цієї роботи не знають. Це для них дуже важко. Вони постійно дзвонять, постійно консультуються. Щоб підготувати членів виборчих комісій до виборів, проводять спеціальні тренінги та навчання. Як проводити правильно провести вибори, щоб не було ніяких порушень, щоб наші дії були всі правильні. І в день голосування, і до підготовка до голосування, і правильно, щоб ми і під час голосування, щоб ми там провели день, і поздавали всі бюлетні. Тренінги такі доцільні, з кожним разом там нові постанови, нове введення в закони, і воно не буває лишнім. У кожній ОТГ різна кількість претендентів на посади очільників громад та кандидатів у депутати. Так, у Драбинівці на керівника об'єднання балотується аж одна людина. Цікава боротьба з непередбачуваним результатом очікується за посаду Новосанжарського селищного голови. Тут у протистоянні зійшлися важковаговики районного масштабу. У нас з'явився кандидат у депутати, якого раніше не було, це молода людина, він учасник АТО. А інші – це кандидати в депутати, які вже балотувалися на посаду селищного голови Куба. Інна Олександрівна, вона є зараз головою селищної ради, і Федоренко Борис Миколайович, він в минулі вибори він теж був кандидатом в депутати, і третій у нас Супрун Геннадій Іванович, голова районної ради. Немає адміністративного тиску, ніхто нікого не підкупляє. Попри свої посади, адміністративний вплив нинішні посадовці не застосовують. Як нема і зовнішньої реклами, бікбордів, агітаційних листівок. Цукор, гречку, аптечки виборцям теж не пропонують. Ні, не, на підкупи не пропонували. Я так, ну, як це були попередні та вибори, часто участвувала в виборах всяких, які були, то ні, нормально проходили вибори. Як такої агітації, ну, нас теж якось я не чула, не агітірували. Ні, нічого не обіцяли, нічого не носили. Ну, колись же ж було, в Полтаві це сплошь і рядом.
Від переможців виборчих перегонів очікують змін на краще. Порядочна людина, чесна, яка добросовісно відноситься до даної посади і виконує свої обов'язки, які має виконувати. І медицина повинна змінитися, і освіта повинна змінитися, і, звичайно, повинно змінитися саме управління нашим містом. Хай він це і містечко, але все одно ж повинно якісь зміни відбуватися. Щоправда, в успіх децентралізації вірять не всі. Скепсису теж вистачає. Воно кажеться, це дурне діло зроблене. Що вони там обіцяють гроші якісь на громади. Спочатку б дали гроші ті на громади, а тоді громади б об'єднувалися б самі. Ті, які багаті були б, були б багаті, а бідні б до них йшли б і просилися, що давайте ми до вас, може і ми трошки щось будемо. А як вони зразу заставляють об'єднуватися, а тоді чи дадуть гроші, чи не дадуть. У декого свій рецепт успіху на виборчих перегонах. Кому надо, то і буде. Тобто там заплатять, там воно, я вважаю так. Взагалі я теж хочу балотуватися, я буду самим класним головою сільської ради, але мені ще рано. Прогнозують, що ці вибори в Новосанжарському районі будуть найспокійніші з-поміж виборчих марафонів останніх десятиліть. Як то буде насправді, побачимо вже незабаром. Юрій Вікторович, це правда, що не заплатять працівникам, які районної дільниці виборчої, заробітну плату наразі? І чи взагалі коли-небудь вони отримують гроші за свою роботу? Районні виборчі комісії у цьому процесі, вони задіяні тільки в двох функціях. Це сформувати новий склад сільської, селищної або міської територіальної виборчої комісії і сформувати дільничні виборчі комісії. Більше вони в цьому процесі участі не беруть. Тобто фактично в них треба двічі зібратися, це може бути година, може бути дві години, може бути весь день, в залежності від того, як голова комісії зорганізує цей процес. В зв'язку з цим держава вирішила, що це не робота. Да, вирішила, що такі речі не оплачуються, оскільки комісія сформована терміном на 5 років, і вони періодично також збираються. На жаль, з тих коштів, які виділяються з державного бюджету для проведення оцих перших місцевих виборів ОТГ, профінансувати діяльність районної виборчої комісії неможливо. Ці кошти всі є цільовими і по кошторису передбачені кінцевим видатком тільки сільська виборча комісія або селищна міська. Ну, таких у нас менше. Районні виборчі комісії знайшли механізм ще місяць тому, яким чином зробити. Ми направляли, Центральна виборча комісія на місцях знає, що можна забезпечити фінансування такої комісії за рахунок місцевого бюджету, районного бюджету. І можливості в них ці є. Механізм наданий. Дар'я, ви сказали, що є певні питання до проведення агітації в Новосанжарському районі. Грішать партії, так? Так, нашими спостерігачами. Тобто навіть, як то кажуть, партія сама відзвітувала. Ми також моніторимо і Фейсбук, тому що, як правило, і кандидати, і партії постійно, якщо вони надають якусь безоплатну допомогу, то з їхньої точки зору це вже як якесь досягнення, і, звісно, річ про це потрібно писати. Проте ми так побачили, що політична партія «Наш край», вона надала безоплатну допомогу, як благодійність. Село Зачепілівка, а також Новий Санжар, були мусорні баки, ворота для футболу. І ми, як спостерігачі, це трактуємо як непрямий підкуп виборців, тому що так. За який термін до виборів це відбулося? Це було спочатку, це було 14 жовтня публікація, коли з'явилося, що вони виступили перед громадою, вони пообіцяли. І буквально 3-4 дні тому ми знову ж таки побачили звітування в Фейсбуці, що мусорні баки, вони все ж таки доїхали до громади. І якщо дозволити, один коментар стосовно районних, тому що ми ж постійно з головами спілкуємося, і справді, начебто, вони два рази збирають. Проте, наприклад, як в Машівському районі є Михайлівська громада, і там був такий випадок у селі Коновалівка, коли голова дільничної виборчої комісії Максим Косякін забрав додому початку дільничної виборчої комісії, а його дружина цю початку начебто спалила. І в такому випадку за те, що брала речі, перебирала, побачила щось погане, вирішила спалити. Ну, випадково тобто, так буває. Так, поліція знову ж таки цей факт. А чи ви пояснюєте такий момент? Чого нам домагалися люди? Це дійсно таке, людський фактор. Чи це було просто посварилися чоловіки? Розумієте, як вона надала пояснення, тому що є вже висновок поліції, то дружина сказала, що вона просто побачила шматок бумаги, не побачила, що там, подумала, що то якісь сміття, і викинула до печі. Якщо з одного боку чисто логічне питання, чи часто ми так до печі викидуємо все, що ми просто бачимо, що в нашому домі лежить, але знову ж таки, це просто
роздуму, як то кажуть. Покарання передбачено у цій ситуації? Знову ж таки, ці лазійки в законодавстві, якщо б це відбувалося в день виборчого процесу, саме 29 жовтня, то голова комісії, в принципі, будь-хто з членів комісії не мають права виносити початку за межі дільниці, тому що це вже як викрадання. Проте стосовно цього, це класифікували вже як непреднамірене, тому ніякого покарання, звісно, на річ це не буде. Проте стосовно того, що повинен бути зроблений дублікат, відповідала і, в принципі, вирішувала це питання саме голова районної комісії. І так само, от, коли ми з ними спілкуємося, то дуже багато говорять, що про те, що на наступні вибори, якщо не буде фінансування, то вони, звісно, річ не хочуть виходити на роботу. Але, знову ж таки, це людський фактор, тому що об'єктивно хто буде працювати безкоштовно. А в Лохвиці, я просто була саме свідком, коли місцева влада, так, вона обіцяє виділити кошти, проте вибори вже підходять, комісія вже працює, проте кошти, на превеликий жаль, не виділені. І оцей момент комунікації з місцевою владою дуже такий напружений. Пані Юрій, в яких районах погана комунікація місцевої влади? Хто надає грошей на вибори? Ні, гроші на вибори дають там, де просять, якби, ну, якщо говорити про ті ж самі районні комісії. У нас найбільша така ситуація виникає по Лохвиці, в нас виникала така по Кобиляках, по районних виборчих комісіях, і була разова ситуація по Машівському району, він там переговорили з головою комісії, все нормально, вирішили, порозумілися, тобто ситуації немає. Тобто найбільше це в нас Лохвицька районна виборча комісія, хоча голова Лохвицької районної виборчої комісії, він до цього ж працював заступником голови районної адміністрації свого часу. Тобто він знає всі ці механізми, він знає, як це зробити, куди звернутися, як отримати кошти. Він просто не хоче цього робити. У нас, на жаль, в зв'язку з тим, що? Чому не хоче робити? От це запитання, певно, щодо нього, чого він хоче робити. Тому що у нас по Лохвицькій районній виборчій комісії, ну, не єдина проблема, яка виникає. Ті порушення, що в них там були, ми говоримо, от у вас є це порушення, треба його усунути. От ми там не хочемо зібратися, я там десь поїхав, я там ще десь щось. Ну, от такі речі відбуваються. А вплинути, натиснути якось? А вони не підконтрольні, вони ж сформовані. Вони просто повинні діяти в рамках законодавства, так? Не виходить за ними. В них немає вищої стоячого органу. Ви маєте направляти до поліції, до прокуратури? Ні, ну ми тоді здійснюємо. Тобто ми не доводимо вже до крайньої точки, до того, що було. Але можна ж всі ці речі вирішувати, ну, завчасно, як то кажеться, не дотягувати до останньої хвилини, коли це можна зробити. Так само, як на Сполофуці вже кілька разів під час цього процесу було. Ну і те, що в доповнення цього, можна сказати, в Санжарах вчора там ще печатка одна тури пошкодилася. Там оснастка зламалася, печатки виборчої дільниці, так само виявили. І те, що стосується оплати, от якщо підсумувати, от вони говорять, да, ми там не отримуємо, ми не хочемо виходити. Але якщо говорити відверто, то на інші вибори, які проводилися до цього, ці виборчі комісії районні, вони сформовані ще в 2015 році. Вони сформовані терміном на 5 років. Тоді їх формували, Центральна виборча комісія, ну, зараз вона може переформувати, тоді вона формувала, за поданням політичних партій. От люди йшли в 2015 році спокійно працювати, їх тоді все влаштовувало. Розмір фінансування з державного бюджету, то що отримували виборчі, вони працювали 2 місяці, отримували вони проплату за свою роботу за 2 дні, за день голосування і день встановлення підсумків. Розмір проплати там був десь близько 500 гривень. Все. От 2 місяці вони працювали за 500 гривень. Інші кошти. Їм фактично там допомагали ті представники політичні партії, які їх пропонували до складу цих комісій. Зараз, звісно, цього немає. Політичні партії не допомагають своїм представникам у комісіях, і, відповідно, держава теж не фінансує. От у них постає питання, чому ми зараз недоотримуємо ті 500 гривень, які вони отримали, але ж за 2 місяці роботи. І за 2 дні, коли вони встановлювали підсумки, і коли проводилось день голосування. Зараз вони в цьому участі не беруть. Я зачепила вас, та, Юрію, з цим, тим питанням. Щоб зрозуміло було, тому що, я ж кажу, у нас от на минулому тижні, так, була сесія обласної ради, знову ж таки піднімали це питання. Нюансів дехто не знає, і з популістичної точки зору воно й виходить, що якоби ображають районні виборчі комісії, їм не дають можливості працювати або належно отримати оплату за свою роботу. Панове, мене дивує дещо інше. З наступного сюжету ми дізналися, що дуже слабка агітація на ці вибори. Це байдужість громадян, або, як сказала ця дівчинка 16-річна, за все заплачено, можна й не ходити. Чи партії не зацікавлені, чи люди ще просто не зрозуміли, що таке об'єднана територіальна громада, наскільки це круто. Як думаєте? Що все-таки більшість ще до кінця не розуміють перспектив, які дають об'єднані територіальні громади.
Об'єднані громади – це і земля. От нещодавно наша асоціація теж виступила з зверненням про передачу землі за межами розпоряджатися об'єднаної територіальної громади. Те, що раніше розпоряджалася виконавча влада, Держкада, зараз будуть розпоряджатися об'єднані територіальні громади. Той же саме ПДФО. Ми теж зробили, наша асоціація зробила звернення, ми хочемо, щоб ПДФО залишалося на місцях тих підприємств, де вони сьогодні працюють. Наприклад, видобувають там в Опішні нафту, або газ підприємство, але зареєстровані вони в Києві. І податки платять Київ. Ми звернулися зверненням до Верховної Ради, і вже такий законопроект зареєстрований, щоб всі податки сплачувалися на місцях. Тобто для об'єднаних територіальних громад необмежені можливості. Просто їм треба правильно вибрати партнера, створити спроможну громаду. А спроможна громада – це та громада, яка має свою інфраструктуру, яка може забезпечити школи, охорону здоров'я, і всі звичайно, і людський потенціал. І ця громада має велику перспективу. Тому що іншого в державі децентралізація продовжується, іншого в державі не буде. Тільки об'єднані громади, тільки власники громади будуть власниками на своїй території, розпоряджатися фінансами, землею і всіма повноваженнями. Ну, в принципі, от я так беру по представникам об'єднаних територіальних громад, які вже працюють, хтось раніше зразу пригнув, повірив, дав цей потяг і поїхав. Так, є нюанси, не все складається, але так подивишся, ну, справи йдуть краще, ніж були до того. Це в рідких випадках, коли, скажімо так, громада і так, село заможне, немає куди дівати гроші, і їм все одно бути об'єднаними чи не бути об'єднаними. А в основному, то це непогано. І, по ідеї, люди мають дивитися на тих, що там зажили краще, може, і нам треба. Звичайно. Я даю невеличкий приклад. Засульська громада. 11 сіл. Значить, якщо в минулому році у них бюджет був 30 мільйонів, то після об'єднання у них бюджет став 80 мільйонів. Скільки раз збільшилися можливості і спроможність громади. І так і по інших громадах. Сьогодні голові громади, який вже працює, скажи, давайте повернемось назад, ті ж Шацькі громаді або інші, вони ніколи не захочуть повернутися назад, тому що вони відчули себе власниками на своїй території, власниками землі. Тому за громадами, звичайно, майбутнє. От є специфіка об'єднання територіальних громад в нашому регіоні в порівнянні з іншими. Ми йдемо тим самим шляхом, ті самі сумніви, ті самі помилки, що і в інших регіонах, як вам здається? Ну, звичайно, є. Полтавщина – одна із, ну, в п'ятірці територій України, яка об'єднується успішно. Тобто, у нас мінрегіон БУД ставить… Ну, для прикладу, я приведу Закарпатську область, там на вибори будуть іти люди аж в одну об'єднану територіальну громаду. Якщо у нас у Дніпропетровців 19, у нас 12, там одна. Теж дивно. Або людям це зовсім не потрібно, або на місцях ніхто не працює, і вони не чують в горах, що там робиться. Ну, мене ця цифра здивувала. Різні є причини, але на Полтавщині об'єднання йде успішно. І є на Україні регіони краще, є вже майже до 90% об'єднаних громад. Але от нас до кінця року по перспективному плану буде об'єднано біля 45 громад. Це дуже Якщо пройде другий етап виборів, так, скільки залишиться, скільки вже територія буде об'єднаних, да, ви прораховували територія об'єднаних територіальних громад і ті, що поза об'єднанням, наскільки, от, де буде переважати? У відсотках? У відсотках, так. Ну, територіально, скажімо так. Ну, я вам скажу загальноукраїнську цифру. Якщо в Україні буде більше 50% об'єднаних громад, то тоді, наскільки нам роз'яснили, буде додатково прийняти законопроекти про приєднання до тих громад, які вже приєдналися. Ну, у нас біля 30% по розрахункам наших фахівців буде після того, як закінчиться цей процес в цьому році. Певною особливістю цього об'єднання є те, що громади можуть об'єднуватися у будь-який спосіб. Тобто село з одного району може об'єднатися з селом іншого, а це означає, що певні географічні кордони будуть зникати. Дехто це сприймає нормально, дехто болісно. У нас теж в нашому регіоні є такі громади, які хочуть об'єднатися, перебуваючи в різних районах. Як виходять із цієї ситуації? Наскільки це законно? Дізнайтеся з наступного сюжету.
Законодавство абсолютно тут не врегульоване. І ми з цим зустрілися ще на стадії, коли партії висували своїх кандидатів. Коли, наприклад, партія зареєстрована в Кремінчуцькому районі і в Козельчинському районі, одна і та ж, висуває на один і той же округ по кандидату. Від Кремінчуцької організації партії БЮТИ, від Козельчинської, а по закону від партії, не від її осередків, висувається по одному кандидату на округ. Так само досі не врегульоване і право голосувати переселенцям. Зате цілком законно можуть подавати свої кандидатури особи, яких громада не знає. Із 6 кандидатів на голову Новогалещенської ОТГ всього 2 місцевих. До новоствореної громади увійшли Новогалещенська та Бондарівська сільські ради. Загальна кількість жителів – 5100 чоловік. Усього 8 населених пунктів із Кременчуцького та Козельщинського району. Від однієї сільради до іншої – кілька кілометрів. Об'єднання далося нелегко, кажуть голови обох сільрад. Керівництво районів було проти. Практично всю зиму і всю весну з нами судились і хотіли признати недійсними ті рішення, які були прийняті про об'єднання. Надто коли стало відомо, до ОТГ відійде підприємство, з якого свого часу мільйони пливли до районного бюджету. На території Бондарівської сільської ради, яка входить тепер в об'єднану територіальну громаду, буде розміщатися Біланівський кар'єр горнозбагачувального комбінату. Це будуть додаткові фінанси в громаду. Раніше, якби не були створені ці громади, то є вплив на це, в основному львина частина цих коштів, вона походила в Кременчуцький район. І це селище, яке знаходиться і зараз на межі виживання, воно б так само нічого не отримувало. Як завжди, коли з'являються гроші, і, понятно, починаються скандали. І от Бондарі та і сама та Галенщина, да, нікому не потрібно було ні 2 роки, ні 10 років, ні 25 років. Тому назад. Самі жителі говорять, дехто з кандидатів грає нечесно, причому порушники закону не з місцевих. Загнав свої трактори в огороди, всім безоплатно виорав огороди. Ніколи він на Загалещину за нашу не переймався і не згадував, що тут є люди, яким треба щось допомогти. А це перед самими виборами, з чого б це така доброта, непонятно. Новостворена громада має 2 адмінбудівлі, 2 дитсадки, 2 будинки культури, спортивний клуб та 2 школи. Тут планують створити власну інфраструктуру з відділами освіти та культури, центром надання адміністративних послуг, підрозділами муніципальної поліції та пожежної служби. Чекаємо від об'єднання покращення в культурі, я маю в виду музична, матеріальна допомога, костюми і так само по спорту. Голосувати збираємося тільки за своїх місцевих, ми їх знаємо, можна сказати, наскільки, що ми їм довіряємо. За місцевих. Чому за місцевих? То, що людина вже почала працювати і видно її роботу, то, що не місцеві. Ми, оця наша громада, не нужна їм. Оце я що можу сказати. Пане Юрію, прокоментуйте ситуацію. Дійсно, в сюжеті ми з вами чули про суміжні райони, коли Новогалещенська об'єднана територіальна громада, вона входить 2 сільських ради, одна з території Козельщинського району, інша з території Кременчуцького району. Центр громади цієї Новогалещина, тобто Козельщинська, Козельщинський район. Інші жителі Кременчуцького району повинні доєднатися. На жаль, законодавство у нас не досить в цій частині ще пропрацьоване. Ми тільки з березня місяця отримали можливість проведення таких виборів, таких об'єднань, тому що були громади, які хотілося зробити ще в минулому році, розриваючи межі районів, але законодавчо було заборонено, і Центральна виборча комісія не могла призначати таких виборів. Після березня місяця така можливість з'явилася. Ми вже проводили вибори в таких суміжних районах. Зараз у нас будуть також вибори в 2 об'єднаних громадах, помимо Новогалещенської, у нас буде ще Сінчанська в Лофицькому районі, яка також бере до свого складу одну сільську раду з Лубенського району. І в грудні місяці ми отримаємо вибори неподалік Полтави, Мачухівська ОТГ, де буде входити до складу однієї громади аж 3 райони.
сільські ради з трьох районів. Як на мене, це немає нічого страшного в тому, що села об'єднаються з різних районів. Так, з одного боку, це немає нічого складного. От те, що говорила голова виборчої комісії, законодавчо, що дійсно не всі моменти прописані. От ті, що стосуються можливості участі у виборчому процесі, які районні організації партії повинні брати участь у цьому процесі, якщо задіяний Кременчуцький, той самий Козельщинський район. Чи може організація або житель Кременчуцького району взяти участь у процесі, якщо він не відноситься до Новогалещинської, до Козельщинської. А апріорі виходимо з того, де знаходиться центр громади, той район і забезпечує роботу під час таких виборів. Тобто, відповідно, Кременчуцький район якоби позбавляється можливості брати участь в цьому процесі, хоча сільська рада якоби здійснює території. Добре, ну, на жаль, бувають такі вибори без вибору. Як це так відбувається? Наш теперішній час, третє тисячоліття, демократична країна. Давайте по це подивимося теж один матеріал і обговоримо. Добре, прошу. Рабинівський сільський голова Зоя Короленко впевнена у перемозі на майбутніх виборах голови об'єднаної територіальної громади. Вона – єдиний кандидат на цю посаду. З 6 сільських рад, які об'єднуються і де проживає близько 4,5 тисяч людей, не знайшлося нікого, хто б кинув виклик. Володимир Рябенко вбачає у цьому певний підтекст. Я думаю, що велику роль засновники грають. І ще в деякій мірі впливає оце все діло. Чиста Криниця, засновник. Ну, і люди бувають з заручниками обставин. Така думка не поодинока. Засновник сільгосппідприємств, які орендують землю в цих селах, є людиною авторитетною і шанованою. Високі зарплати та одна з найвищих на Полтавщині оплата за оренду паю, потужна підтримка соціальної сфери населених пунктів. Тож, мовляв, до думки керівника прислухаються. Однак від версії з протеже сама Зоя Короленко відхрещується. Можливо, вони це пов'язують з тим, що він уроженець села Драбинівки. Просто, що він відсіля родом, тут є його батьківська садиба, він сюди приїжджає. Можливо, про це просто з цим, але такого, що я є його кандидатурою, це неправильно. Крутобалківський сільський голова Валентина Прутко, яка теж відмовилася балотуватися на посаду голови ОТГ, переконує, справа в іншому. Може, це дуже відповідальна робота, я хочу сказати, і дуже важка. Це ні вихідних, ні прохідних, нічого. Ну, не хочуть люди йти на таку відповідальну роботу. Хочуть жити легше, комфортабельніше. А зарплата, ще плюс зарплата. Яка в сільській раді зарплата, я хочу сказати. В нас у фірмах зарплати прекрасні, а в сільській раді це мізер зарплата. Хто на таку зарплату захоче з такою відповідальністю йти? Зоя Короленко вже вдруге очолює Драбинівську сільську раду. За цей час відкрили дитсадок, відремонтували приміщення, замінили вікна і двері в місцевій школі, будинку культури, спорудили спортивні та дитячі майданчики, асфальтують дороги, створили та забезпечили обладнанням і фахівцями амбулаторію, проводять благоустрій села. Односельці за неї горою. Вона вже тут працює багато років, ми їй довіряємо. Вболіває за село, за людей, переживає. Так що ми тільки за. Ви подивіться на наше село, яке воно було, яке воно стало за період її роботи. Люди з інших сіл також не проти, щоб саме Короленко очолила ОТГ. Те, що вибори без конкуренції, не зважають. Хай буде вона одна, ну робила б нормально, а там воно все, воно час покаже. Різниці немає, якби людина тільки безпокоїлася за людей, за село. А те, що буде з другого господарства, то різниці немає. З безальтернативністю виборів погоджуються не всі. Взагалі-то повинно в людини бути якийсь вибір. Понімаєте, якби оце, наприклад, було там два кандидати, і вже б людина задумалася, ну, може, цей кандидат щось, може, другий щось там, ну, як ви самі розумієте, як це все робиться ж. А так людини вибору немає. Але більшість місцевих виборців свідомі у своїх виборах без вибору, з результатом, який передбачити неважко. І це їхнє право. Знаєте, це мені нагадує якийсь Радянський Союз, коли давали людям одного кандидата, і ти йдеш і за нього просто апріорі голосуєш. Це право громади приймати рішення, і сьогодні законодавство не забороняє будь-кому висунути свою кандидатуру і поборотися за посаду. Тому ця громада вирішила, що їм достатньо буде одного кандидата. Полтавщина ще відзначиться на рівні України цими виборами, не лише тому, що безкандидатністю, без виборів, без виборів. У нас іще в Україні найменша дільниця. Де це буде відбуватися? Чого вона така маленька? Дізнайтеся теж з наступного матеріалу. Запрошуємо вас до нас на виборчу дільницю, найменшу в Україні.
Голова дільничної комісії Олена Мороз люб'язно запрошує до бригадного клубу 120-річної будівлі, в якій і знаходиться виборча дільниця. Каже, тут ще за тиждень до початку виборів все готове до голосування. Це в нас кабінка для голосування. Все вже готове, вже можна починати голосування. Це в нас скриньки, дві стаціонарні, дві переносні, пожарний щит, у нас все є. Там кімната в нас для поліцейського. У селі з оптимістичною назвою Довга Пустош найменша в Україні виборча дільниця. Всього 40 виборців. У нас в основному пенсіонери. То вони, це для них як свято. Вони прийшли, проголосували, йдуть тут стульчики, ми їм виносимо, і вони ще тут сидять. Новинами обмінюються. Ще з 20 років тому на дільниці було понад 120 виборців. Час виявився невблаганним. Колись велике і красиве село перетворилося на маленький хутір. Людей стало менше, дільниця залишилася. Раніше багато людей було. Тоді були в нас і магазин приїжджав, і все в нас було. А тепер, ну, як нас 40 чоловік усього. Оце така дільничка. Так що ми дружно зранку, ото в 8 відкриється дільниця, і одразу ми зразу всі старенькі, а молодих мало в нас. Ну є там у нас 5 сімей молоді. Ну все одно всі голосують дружно. Попри те, що Довга Пустош зовсім маленька, і один одному родич, кум чи просто хороший знайомий, політичні дискусії тут точаться запеклі. Результат виборів спрогнозувати можна не завжди. Всі дружні між собою, але коли стосується виборів, то кожен висловлює свою думку і різнопланові думки, і різнопланові висновки. Кожен голосує за того, за кого вважає за потрібне. На вибори, як на свято, до них готуються заздалегідь. Продуктами здаються, грошима, складаються, потім наймають куховарку. Готують обід, снідання, вечерю. У нас свято, немає кращого заходу, аніж вибори. І музика була, баян, гармошка. І люди гуляють, веселяться. Потім як заспіваємо, ото як да заспіваємо, буде. Да, ото й буде, точно. Ото настоящі ото, вибори буде. Ото так, так що... Побільше б їх було. Всі, з ким ми поспілкувалися, кажуть, цієї неділі у Довгій Пустоші буде справжнє свято народного волевиявлення з притаманним лише їм специфічним місцевим колоритом. Ну що, панове, післязавтра відбудуться вибори в 12 дільницях в Полтавському регіоні. Як, на вашу думку, треба дивитися, під яким кутом на ці вибори, пан Володимире? Наша асоціація називається Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування. Тому ми співпрацюємо сьогодні з усіма органами місцевого самоврядування. І в майбутньому з задоволенням запрошуємо до нас асоціацію і всіх голів нових ОТГ і громад. І бажаємо, щоб у них вибори відбулися прозоро, чесно, законно. І всіх запрошуємо до співпраці. Як спрацює опора? Опора, як завжди, працює зі своїми КТСами, а також ДТСами будемо слідкувати, мобільні групи, аби не було ніяких порушень. І в разі, якщо вони будуть, будемо, звісно, річ писати заяви про це. І хотілося б, звісно, звернутися до кандидатів, аби не тільки на ці вибори, а в принципі вони не порушували чинне законодавство, а до виборців все ж таки бути обачними, дивитися, кого не вибирають, тому що, знову ж таки, наголошуємо на тому, що якщо кандидати дозволяють собі вести нечесну гру і нечесну виборчу кампанію, то що тоді можна говорити про те, коли вони вже стануть порадити, якщо людина побачила якісь порушення, що робити в такому разі? Відразу телефонувати потрібно 102, викликати поліцію, щоб вона це фіксувала обов'язково, тому що дуже багато нам телефонують, прийдіть і, будь ласка, зафіксуйте цей факт. Повинні всі це робити, і ми, в принципі, про це наголошуємо. Пане Юрію. Ну, я сподіваюся, що вибори принесуть перспективу цим 12 територіальним громадам, на території яких вони відбудуться, і вже в наступному місяці вони зможуть отримати свої нових голів і нових депутатів, які розпочнуть роботу і приведуть їх до якогось світлого майбутнього. Тому кожному виборцю хотілося б побажати, щоб вони не були байдужими і взяли участь, прийшли 29 жовтня на свої виборчі дільниці, проявили свій голос, тому що, можливо, саме від їхнього голосу залежатиме результати того, що вони отримують на найближчі кілька років. Франція пережила адміністративно-територіальну реформу на початку 80-х. У Німеччині вона проходила у три етапи. Перший почався наприкінці 60-х. У Норвегії – у 81-му. Країни так званого Варшавського договору пережили цей процес одразу після революції, який
пройшли цими країнами, це на рубежі кінця 80-х, початку 90-х. В Україні, на жаль, лише спромоглися через 5 років після розпаду Радянського Союзу прийняти Конституцію. І лише через 26 років ми проводимо адміністративно-територіальну реформу. На жаль, ще не всі зрозуміли її сенс. Дехто цьому суперечить, вважає, що це якісь вигадки, не потрібні владою. Мовляв, і так все добре. Ні, панове, треба рухатися лише вперед. І ця реформа – це той поштовх, який дасть нам розвиток, і повинні це зрозуміти. А відтак, в будь-якому випадку, ви погоджуєтеся з цим чи не погоджуєтеся, 29 жовтня прийдіть і віддайте свій голос. Скажіть своє «так» або «ні», сподіваюся, нашому каналу ви завжди кажете своє «так». Хай вам щастить, будьте з нами, не перемикайтеся.